Закарпатська обласна рада і краєвий уряд Чайської Височини – партнери, що працюють на розвиток нашого краю. Хущина за роки співпраці була дещо обділена увагою. І тут вдалося реанімувати соціальних об'єктів не так багато. Однак за останні роки Хусті «Друге дихання» отримало кілька проєктів, а в районі десяток. На черзі наступні. Фінансується спільно з чехами та органами місцевого самоврядування. Що не перший рік ми співпрацюємо із краєм Височина, десь свого часу з ініціативи і народного депутата України Валерія Лунченка, секретаря бюджетної комісії Мирослава Золотоновича Білецького, була налагоджена співпраця, яка інтенсивно продовжується, у тому числі і в цьому році. Зокрема, сьогодні ми оглянули 4 проекти у Хуському районі, які, сподіваємося, будуть реалізовані, по крайній мірі, з нашого боку дотримані усі вимоги, закладені відповідні співфінансування. Шанс на оновлення отримали 4 об'єкти в різних населених пунктах району, які чеська делегація відвідала в рамках чергового візиту. Мова про наступні. Ми би хотіли реалізувати проєкт у нижньому селищі по заміні даху на ДНЗ, проєкт у селі Данилово по капітальному ремонту амбулаторії, проєкт у селі Кошелево по заміні вікон та дверей, проєкт у селі Копашнево по капітальному ремонту котельні. Які саме проекти оберуть чехи для реалізації, наразі невідомо. Це покаже час, однак шанси у всіх рівні. Хуський район буде залучено інвестиційних коштів Чеської Республіки біля 2-2,5 мільйона гривень. Ми розраховуємо на таку підтримку. Частково буде співфінансування забезпечено за рахунок районного бюджету, частково за рахунок обласного бюджету. Якщо буде більше об'єктів, сподобається нашим чеським колегам, Валерій Валерійович Лунченко пообіцяв залучити кошти державного бюджету. Ну, але ми сподіваємося, що ми справимося на регіональному рівні, а Валерій Валерійович буде більш масштабні проекти реалізовувати. У Кошелівському Заломі початкова школа потребує заміни вікон, адже відсутність енергозбереження в тамтешніх приміщеннях – проблема номер один. На даний час у нас потреба в енергозберігаючих вікнах, тому що вікнам цим 30 років, ми їх постійно, бачите, підкрашуємо, але час відбиток, звичайно, накладає свій. Делегація з Чехії – це для нас дуже поважні гості, так як вони, я думаю, надіємося на співпрацю, що допоможуть нам у вирішенні цього питання. Вікна на Заломській школі вартують більше 700 тисяч гривень, от 1,5 мільйона – вартість іншого об'єкту. Мова про амбулаторію в Данилові та її реконструкцію. До слова, наразі вона знаходиться в занедбаному приміщенні, яке роками в черзі за капітальним ремонтом. Як ви бачите, будівля знаходиться в такому стані вже, тому що вона побудована в 1960 році, і з того часу не проводилося ніяких ні поточних, ні капітальних ремонтів. Зараз вже більше 20 років тут є то розміщена як амбулаторія. До того була лікарня. Потреба зараз є дуже загальна, тому то в зв'язку з проведенням медичної реформи. На сьогоднішній день ми не маємо де розмістити медичний заклад, який може надавати медичну допомогу нашому населенню. Сільська амбулаторія розміщена на першому поверсі двоповерхової будівлі з 2010 року. Місцеві кажуть, що тільки частина приміщень використовується, інша пустує. Якщо ж говорити про медзаклад, який там функціонує, то тут заміни потребує абсолютно все. На даний час потребують заміни і вікна, двері, каналізації, парового отоплення, підлоги. Підбили підсумки двосторонньої зустрічі і чеські партнери. Враження від Хущини та й у цілому від усього Закарпаття надзвичайні, бо ми тут як удома. І люди у вас дуже привітні. Щодо стану оглянутих нами об'єктів, то він різний. В одних кращий, в інших куди гірший. Однак спільно з нашим головним партнером, обласною радою, ми оберемо той чи ті об'єкти, які вже цього року стануть бездоганними.